У Домі печалі попрощались із тернопільським різьбярем Віктором Лопійчуком. Він був засновником Тернопільської школи народних ремесел. Колеги кажуть, що свої навички перейняв від батька скульптора Володимира Лопійчука. Віктор також створив гурт «Побратим», де разом із друзями створював роботи з дерева на українську тематику, особливо часи козацтва. Попрощатися із чоловіком прийшов один із членів цього гурту. Він був акумулятором, ініціатором нашої спілки. Власне, от та людина, яка рухала наше мистецтво, наші традиції, нас, і от безвідказний, дуже добрий чоловік, небагатослівний, конкретний, допоможе багато в чому. Друг Віктора згадує, що знає його ще із студентських років, захоплюється його жагою та талантом, який він перейняв у батька. А Віктора було все: і каміння, скульптура, об'ємна різьба. Особливо козацька тематика. У мене в колекції його досить багато є робіт з автографами, які він мені передав. Дуже вдячний і шаную. І батька його роботи є. У Віктора залишилася дружина та троє синів. Наймолодший – Святослав. Дякую, що зібралася. Це насправді дуже цінно. І я впевнений, що він нас багато чого навчив. В тому числі любити свою роботу. Любити своїх людей. І робити це все от від щирого серця, просто для себе і для світу, але не з вигоди, а тому, що подобається ділитися. Я думаю, що це цінно. Святослав Лопійчук розповів, батько був чудовим вчителем та наставником, завжди підтримував його вибір і не засуджував. Він зміг, мені здається, дуже добре нам, синам, роздати свій талант, свою любов до як України, так і до життя найважливіше. Тобто, це завжди було дуже, дуже глибоко. Він любив дуже гарну метафору. Метафору хмарок. Тобто для того, щоб ти прожив це життя успішно, ти маєш далі перейти на вищу хмарку на небі. Майстерня Віктора Лопійчука буде функціонувати надалі. Один із його синів, Володимир, займається різьбою. Поховали чоловіка у гаях ростоцьких. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.